Будь ласка, перше, вам презентували дуже таку гарну тарілку. Ви сказали, що підприємство закрите. Де Петриківка? Де розпис? Сюди дайте тарілку. Ви сказали, що підприємство закрите. Закрите, розібрали на той вже. Скажіть, будь ласка. Вас поцілувала Пушкіна і Лідія Миколаївна. Дякую, Лідія Миколаївна. А вас поцілував для школи Галина. Олеже Валерійовичу, поки тарілку. Поки тарілку несуть, друге питання задам. Ви сказали, зарплати суддів мають секунду, бути... Секунду, по тарілці. По тарілку поки несуть, я потім запитаю. Ви сказали, зарплати суддів у 5 разів зменшите до мінімальної зарплати. Це стосується тільки суддів чи всіх чиновників? Це стосується всіх державних чиновників. Сьогодні абсолютний безпреділ, коли мільйони людей віддають останні копійки, платять налоги і своєї мінімальної зарплати, щоб виплачувати космічні зарплати суддям, прокурорам, державним чиновникам, які продовжують займатися корупцією і брати хабарі. Тому я пропоную переглянути бюджет, збільшити мінімальну зарплату і звільнити мінімальну зарплату від податків. Сьогодні бюджет латають фактично за рахунок самих бідних людей. Податок і зарплати платиться до 50 тисяч. Все, що вище, податок не платять. І виходить так, що голова Нафтогазу Коболь, у якого зарплата 5 мільйонів гривень у місяць, платить такий же податок і зарплати, як медсестра в Царичанці, і своєї копійчаної мінімальної зарплати. І ця несправедлива податкова система, яка оббирає найбільш нужденних і дає можливість мільйонерам ставати ще багатшими. Тому її треба розрушити. Я зміню податкове законодавство, мінімальна зарплата буде піднята і звільнена від сплати податків. Введу податок на розкіш. Той, хто отримує мільйонні зарплати, нехай платить більші податки. Не може мільйонер і людина з копійчаними доходами платити однакові податки чи однакову ціну на газ. Тому що це теж дуже несправедливо. Я відновлю справедливість, наведу порядок, щоб різниця між мінімальною і максимальною зарплатою в Україні була не більше 5 разів. А сьогодні в космос. Суддя Верховного суду 500 тисяч гривень у місяць, голова Нафтогазу 5 мільйонів гривень у місяць, а людина, яка працює лікарем, санітаркою, вихователькою чи продавщицею, 3200 отримує в місяць. Де справедливість? Цей бардак із фактично мародерством, коли граблять людей, щоб собі виплачувати мільйонні зарплати. Цей бардак треба негайно припиняти. Скажіть, будь ласка, у вас 1700 пенсій. От бібліотекар, пані Пушкіна Лідія Миколаївна. Лідія Миколаївна, 30 років пропрацювала бібліотекарем. Пенсія? 1700. І це ж недавно добавили. Добавили. А скільки добавили? 8 гривень. Ні, мабуть, 25 з копійками. О, людині, яка 30 років пропрацювала бібліотекарем, добавили 25 гривень до пенсії. Сьогодні вона, Лідія Миколаївна, отримає 1700. А такий же, як Лідія Миколаївна, але якому пощастило бути суддею чи прокурором, не платив податки своєї зарплати, а потім, коли виходить на пенсію, отримує по 50, по 40 тисяч гривень пенсії. У мене питання просте. Де справедливість? Коли бібліотекар в Царичанці 1700 гривень пенсія, а суддя у Києві чи в Дніпрі 20 тисяч гривень пенсія. І я ліквідую цю несправедливість. Ви сказали, підприємство допоможете відкрити. Розкажіть, як? От дивіться. От чудовий петриківський, дівчата, які вручили. Ставайте, петриківці. От туди з того боку ставайте. Щоб вас бачили, сюди. Ставайте. Дивіться, Лідія Миколаївна, Петриківка є? Є.